Доброго ранку, любі телеглядачі! Разом з вами ранок зустрічає телеканал «Бориспіль» та я, Олена Каліновська. Нарешті прийшла весна. У повітрі вже відчувається весняний аромат. У ці перші весняні деньки ми святкуємо Міжнародний жіночий день. Сьогодні, на щастя, це свято ми відзначаємо не з метою боротьби за права. 8 березня кожній представниці прекрасної статі хочеться відчути себе коханою і бажаною. У цьому ж нам, звичайно, допомагають чоловіки. Отож, сьогодні я спробую допомогти натякнути чоловікам, чого ж ми хочемо. Отож, представники сильної статі, прошу вас до екранів. Можете занотовувати. Найактуальніше питання, яке задають мужчинки – що подарувати? Як наповнити цей день радістю і усмішками? Як зробити так, щоб ми відчули себе королевами? Можу сказати лише єдине – доведеться попрацювати. Про подарунок треба подумати завчасно, бо частенько спостерігаю картину, як напередодні свята чоловіки стрімголів штурмують намети з квітами, вантажівками закуповуючи їх для жінок, гасають по офісу, займаючись вельми незвичними для себе діями – підготовкою святкового столу. Але одна справа – привітати колег, і зовсім інша – кохану людину. Звичайно ж, не кожен чоловік зважиться залишити чарівних пані, бодай без гілочки мімози, адже тоді він стане ворогом номер один на цілий рік, поки не реабілітується наступного 8 березня. Повірте, для нас ця дата не формальність, а досить важливе свято, яке демонструє ставлення до прекрасної половини людства. Влаштуйте коханій дійство від душі, її вдячність не знатиме меж. Та й взагалі, хіба це не радість ощасливити близьку людину? Отже, що можна зробити? По-перше, запросити даму в ресторан. Таким чином звільнити на вечір від наряду по кухні. Обов'язково подбайте про столик завчасно, адже 8 березня ця ідея виникне, напевно, не у вас одного. Але найкращий подарунок – зроблений власноруч. Тим паче, так ви привітаєте більшість жінок своєї родини. І мамі та сестрі буде приємно скуштувати святковий сніданок. Це і кошти заощадить, і продемонструє вашу увагу і турботу. До речі, нещодавно ми завітали в ресторан «Фестиваль щастя», що у Щасливому. І шеф-кухар Сергій провів для нас майстер-клас з приготування смаколиків. Сьогодні будемо готувати шоколадний десерт. Нам потрібно масло і шоколад. Ламаємо шоколад. Фольгу желательно убрати. Масло. Поставимо на парову баню. Півпачки нам досить. 100 грам. Ставимо масло і шоколад на парову баню. Нехай топиться. Так, поки топиться масло з шоколадом, візьмемо яйця. Візьмемо цукор. І будемо збивати яйця з цукром. Поки на все готується, підготуємо формочки. Для цього нам потрібно трішки масла. Ну так, зможемо. Обсипаємо їх цукарями. Добавляємо муку.
все в нас збилось. Добавляємо сюди розтоплений шоколад з маслом. Цей час, поки в нас тісто збивається, включаємо духовку на 180 градусів, хай розігрівається. Тісто наше вже збилося. Ставимо його в духовку на 10 хвилин, на 180 градусів. Що ретельніше ви обиратимете подарунок до цього свята, то приємніше буде вашим жінкам отримати те, що їм потрібно, а не те, що буде припадати пилом на полиці. Отож, прислуховуйтесь до слів, адже, можливо, Люба вам вже місяць натякає на щось надто потрібне. Розповім вам про топ найнебезпечніших подарунків. Ні в якому разі не купуйте парфуми на свій смак. Якщо не знаєте, що жінка любить, навряд чи вгадаєте. Не даруйте білизну, теж тонка річ, треба, напевно, знати розмір. А чоловіки в цьому не сильні. Краще не дарувати господарських предметів – сковорідки, каструлі, праски, загалом все те, що асоціюється з нелегкою домашньою працею. Ми часто з подругами обговорюємо такі презенти. Для нас, жінок, такі подарунки сприймаються як знущання. Краще придбайте щось зворушливе. Це якраз може бути якась непотрібна дрібничка, яка у нас викликатиме ніжні почуття. Наприклад, м'яка іграшка, тільки якісна. Грубо зшиті плюшеві монстри рідко нас розчулюють. Або ж стильний гаманець. Звичайно, складно вгадати, що саме сподобається панянкам, адже ми, дівчата, такі примхливі створіння. Але для того 8 березня і раз на рік, щоб ви, чоловіки, трішки поміскували. Звичайно, коханню можна подарувати і просту листівку, але зробити це, наприклад, на березі моря, в теплій країні або в затишному кафе, через вікно якого можна побачити Ейфелеву вежу. За порадами стосовно подорожей ми звернулися до нашого партнера – агенції «Макінтур», яка працює на ринку туристичних послуг з 2008 року, де найпривітніші і найуважніші менеджери зможуть вам підібрати подорож за смаком і гаманцем. І сьогодні чарівна Марія розповість вам про таємничу східну країну – Об'єднані Арабські Емірати. Наші менеджери відвідали дуже багато куточків країн світу. І, мабуть, в кожного з нас, в кожного туриста, в кожної навіть маленької дитини є мрія потрапити до тієї чи іншої країни. От, наприклад, у мене була мрія потрапити до Об'єднаних Арабських Емірат. Мабуть, як ви знаєте, Емірати – це одна з найбагатших країн світу. Об'єднані Арабські Емірати знаходяться в південно-західній частині Азії. Це досить таки молода країна, яка отримала своє заснування лише в 71-му році. Але за 40 років свого існування вона досягнула максимальних висот. І поїхавши до Емірат, ви можете отримати найвищий сервіс в якості. Я, маючи з власного досвіду, побудучи вже в багатьох країнах, це Туреччина, Єгипет, і дуже багато різних таких от країн, можу сказати, що такий сервіс, як ви отримаєте сервіс обслуговування в Еміратах, навіть починаючи від самого простого готелю, не дивлячись на зірковість, ви отримаєте якісне обслуговування, яке буде для вас повністю непомітне. Об'єднані Арабські Емірати складаються з 7 емірат. Це Шарджа, Рас-Аль-Хайма, Ум-Аль-Квейн, Дубай, Абу-Дабі, Фуджейра. Всі Об'єднані Емірати омиваються Оманськими заливами, окрім одного емірата – це Фуджейра, який напряму омивається Індійським океаном. Столиця Об'єднаних Арабських Емірат є Абу-Дабі. В Об'єднаних Арабських Еміратах відпочинок знайде кожен турист, починаючи від самих мінімальних витрат до найвищих.
Коли ви поїдете до Об'єднаних Арабських Емірат, ви можете побачити. Це одна з найбільших мечетей світу, мечеть Шейха Заїда, яка знаходиться в Абу-Дабі. Можете відвідати найвищу будівлю світу, це Бурдж-Халіфа, висота якої складає 842 метри. Піднімаючись наверх, якого ви можете побачити нічні Дубаї, які вражають своєю красою, своїми пейзажами. А поруч біля Бурдж-Халіфи знаходиться Дубай, Дубай-Мол, один з найбільших торгових центрів світу. Саме біля торгового центру Дубай-Мол, одного з найбільших в світі, знаходяться відомі дубайські фонтани. Дубайські фонтани – це одні з найкращих і самих найдорожчих фонтан світу. Тобто ви маєте змогу кожні 30 хвилин фонтан наспівує ту чи іншу мелодію, тривалість якої 3-4 хвилини. Відповідно, ви можете бачити красу цього фонтану, скільки вони мелодичні під кожну мелодію, витанцьовують і виспівують. А також ви можете відвідати відомий парк Феррарі, який знаходиться в Абу-Дабі. Зможете прокататися на світових найбільших гірках, які, швидкість яких досягає в районі так 80-100 кілометрів, розганяючись. Відвідати також дуже багато різних атракціонів та гірок. Саме в Еміратах знаходиться один із самих дорогих готелів світу – Бурдж-Аль-Араб. В народі його називають просто парусник. Це той готель, який побудований всередині, все знаходиться в нього із сусального золота, червоно-червоного. Тобто навколо вас все лише з дерева і все справжнє. Тут мають змогу відпочивати лише люди з великим досить таки рівнем своїх доходів. Часто їм скажу, навіть попратися відпочивали в даному готелі, будуть відпочивати. Навіть Філіп Кіркоров той самий часто сюди під'їжджає. Але більшість туристів мають змогу дійсно приїхати поруч біля Бурдж-Аль-Араб, поглянути на його красу та його величність. Як і будь-яка країна світу, Об'єднані Арабські Емірати мають свій туристичний сезон. Що мається на увазі під туристичним сезоном? Це той період часу, в який краще всього відвідувати для відпочинку на морі. Так, в Об'єднаних Арабських Еміратах сезон відпочинку на морі починається з жовтня місяця і триває по травень. Хоча саме от Об'єднані Арабські Емірати сезон є цілорічним, адже тут відбуваються постійні конференції, ділові зустрічі, які відбуваються протягом року постійно. Найбільше популярним в Еміратах є Емірат – це Дубай. Дубай є торговою столицею саме Емірат. Тут відбуваються всі конференції, презентації, найбільш навіть туристичні виставки. Знаходяться готелі на будь-який смак туристів, починаючи від 3 зірок і закінчуючи високими 5-зірковими готелями, високим та якісним сервісом. Об'єднані Арабські Емірати – це мусульманська країна, яка має певні свої особливості та правила при її відвідуванні. Жінкам забороняється одягати короткі спідниці та оголяти плечі. Чоловікам заборонено вдягати короткі шорти. Також основною такою особливістю Арабських Емірат є заборона будь-яких виявлення почуттів на вулиці, що для нас, для європейців, є досить такою незвичною річчю. В Еміратах забороняється обійняти, навіть взяти за руку жінку. Це категорично заборонено. Тому нашим туристам треба бути обережними. Навіть коли ви будете їхати в таксі під час дороги, вас рівно будь-який араб має право зробити вам зауваження, то навіть вас доставити до відділку поліції, адже це абсолютно заборонено. Що стосується по транспорту Об'єднаних Арабських Емірат, це є теж немалою такою особливістю. В Об'єднаних Арабських Еміратах немає громадського транспорту. Тобто виключено Емірати складаються, це лише є таксі і є лише метро. Але метро є наземне. Тобто ви маєте змогу пересуватися з будь-якого куточка Дубай, навіть інших Еміратах лише за допомогою таксі. Таксі даної країни є державною службою, тому ви зможете її замовити в будь-якому куточку, в готелі чи навіть зупинити на вулиці, але вартість проїзду буде всюди однаковою. Одним із самих суворих Об'єднаних Арабських Емірат є Емірат Шарджа. В Шарджі взагалі панує сухий закон, тобто ви ніде не можете придбати спиртні напої. А що саме цікаво, в даній країні навіть немає магазину, де ви можете придбати. Тобто наші туристи, прилітаючи до Об'єднаних Арабських Емірат, мають змогу купити спиртні напої лише по прильоту в районі дюті-фрі, так як в самій країні ніде, ні в магазинах, ні в ресторанах для вас сервірування столу не відбувається з допомогою спиртних напоїв. Для відвідання Об'єднаних Арабських Емірат для вас потрібно відкрити електронну візу. Віза відкривається на територію України. Тривалість її відкриття – 3 та 7 робочих днів. Вартість даної візи складає $70. Серед документів, які для вас будуть потрібні, це одна фотографія 3,5 на 4,5 см, а також ваш закордонний паспорт. І
Якщо ж вже не знаєте, що презентувати, всі знайомі жахаються від ваших телефонних дзвінків з питанням «А що б ти порадив?» – подаруйте прикрасу. Адже, як сказала колись одна розумна людина, найкращі друзі жінок – це діаманти, і їх забагато не буває. Не сумніваюся, будь-яка дівчина буде щасливою, якщо цього дня зраночку ви розбудете кохану з букетом улюблених квітів у руках. Можна завчасно приховати на балконі, бо погодні умови дозволяють. Тільки не забудьте поставити їх у воду, а потім побалуйте її сніданком у ліжко. Та все ж найкращим подарунком для жінок завжди буде увага та підтримка коханих. Отож, чоловіки, побажання і безкоштовна порада наостанок. Більше приділяйте уваги нам. Жінки, до вас претензій немає. Бажаю вам 8 березня відчути себе королевою і з цим почуттям не розлучатися цілий рік. Допомогла розібратися, чого хочуть жінки, Олена Каліновська. Побачимося наступними вихідними на телеканалі вашого міста.